обійми, сльози, квіти та хвиля емоцій. Так Україна повертає додому своїх захисників. Спасибо большое. Я в Україні. Від учора ще 52 герої опинились на рідній землі. Офіцери, медики, солдати, сержанти та бійці тероборони зможуть обійняти своїх рідних. На захисників чекає медична допомога та реабілітація. Хлопці, з поверненням, дякуємо вам. Героям слава, вам слава. На опублікованих у мережі кадрах видно, як екс-полонені викидають російські сухпайки на узбіччя. Мужики, цю гідоту можете туди кинути, ну вона вам не потрібна вже. Серед звільнених морпіх, дружина якого нещодавно вийшла з полону, моряк з острова Зміїний та доброволець із позивним «Москва». Додому повернулися й кілька військових, що стали бранцями у Чорнобильській зоні. За період повномасштабної війни Україна провела 29 обмінів та повернула додому більше тисячі захисників. Ми пам'ятаємо про всіх, хто утримується в полоні Росії і на окупованій території, і зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Наша команда, яка займається обмінами, працює постійно. Це Буданов, це Єрмак, Усов, Лубінець та інші, хто допомагає. Загалом за час від березня вже звільнено з російського полону 1031 людину. Перших полонених з російської неволі визволили наприкінці березня. 19 моряків з острова Зміїний та ще 10 українських військовиків вдалося обміняти на десяток окупантів. І відтоді наші спецслужби щодня докладають зусиль, щоб і інші українці змогли знову ступити на рідну землю та накинути на плечі синьо-жовтий стяг. Шановні земляки, вас вітаю на українській землі, служба безпеки України. Перемовини щодо цього обміну тривали більше місяця, і ось нарешті перші хлопці з Азовсталі повертаються додому. Цей червневий обмін вважався найбільшим з початку повномасштабного вторгнення. З російського полону визволили майже 150 українських бійців. Найстаршому зі звільнених – 65, наймолодшому – 19. Весь час, весь шлях були думки про те, що щось зламається, щось не так піде, і ми повернемося обратно в полон. Окупанти утримували бранців у виправній колонії так званої ДНР в Оленівці. Більшість з важкими пораненнями. Герої повертаються з одним бажанням. Хочу попросити нашу владу, нехай вони приложать всі зусилля, щоб забрати з полону всіх цих хлопців, які там залишилися. А дякуючи їм, які вже навчені воювати і вміють робити свою роботу досконало, ми виграємо цю війну. А це вересень 22-го. Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі. Героям слава. Молодчані. Цей легендарний обмін побив попередній рекорд. Україна визволила з полону 215 захисників. Серед звільнених – старший сержант 36-ї бригади Михайло Діанов, парамедикиня Катерина Поліщук із позивним «Пташка» та пресофіцер полку «Азов» Дмитро Орест Козацький. Взамін до Росії віддали кума Путіна, Медведчука та ще півсотні окупантів. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Щасливою несподіванкою для українців стало звільнення п'ятірки українських командирів, що боронили Маріуполь. Ми не вірили, що нас забирають. Думали, нас просто переводять в якесь інше місце, тому що всі разом. І це було крайне важко повірити, тому що тут реально весь керівний склад. Емоційний та по-справжньому особливий обмін видався у жовтні. 108 українських дівчат, захисниць та волонтерок повернулися до України. Перший масштабний жіночий обмін. Сліз не стримує ніхто. Скільки ще полонених українців перебуває у ворожих руках, достеменно невідомо. Ведеться активна робота з пошуку безвісти зниклих. Наш, в принципі, посил, він завжди був, що ми працюємо якраз над такою формулою, що ми готові забрати наших громадян, наших всіх, хто перебував в полоні. В принципі, ця позиція, вона є публічна, вона є, я думаю, відома. А далі все залежить від готовності нашого ворога, російської сторони, до того, аби передати всіх. Утім, вдалий контрнаступ ЗСУ поповнив обмінний фонд України. То ми маємо вже певну кількість полонених
яка співмірна з їхнім, з тими, скільки вони набрали полонених. Звичайно, що це важелі тиску на Російську Федерацію, звичайно, що збільшується. Карина Вакарєва, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.